Нові дорожні знаки, розмітка та інші нововведення від Державтоінспекції. Так, з 15 квітня вступає в дію нова редакція правил дорожнього руху, до якої вводяться нові поняття, такі як, наприклад, газон і маневрування. Зміниться порядок використання зовнішньої реклами, а дорожні знаки візьмуть перевагу над дорожньою розміткою. З'явилися нові терміни до правил дорожнього руху, які суттєво потім змінюються при виконанні цих правил дорожнього руху. Наприклад, з'явився термін газон. Тобто, раніше можна було автомобілем заїхати на газон, стати на зеленій травичці, то зараз це вже буде правилом дорожнього руху заборонено. З'явився новий термін маневрування на дорозі. Острівець безпеки, ми його всі знаємо, його просто не було зафіксовано в правилах дорожнього руху. І регулювальник, там, якщо ми подивимося термін регулювальник, то регулювальник тепер може, значить, є основним на дорозі. Такі законодавчі зміни – наслідок невтішної статистики ДТП в нашій країні. Незважаючи на систематичні заходи, які проводились, зокрема, працівниками Державтоінспекції Херсонської області, халатне ставлення як водіїв, так і пішоходів здебільшого не змінилось. Водії продовжують сідати за кермо в нетверезому стані, порушувати правила маневрування, а пішоходи так само перебігають дорогу у недозволених місцях. Що стосується перевізників, то усі користувачі громадського транспорту з 1 березня мали змогу побачити ось таку листівку, в якій є контактні номери УДАІ та фірми, яка надає транспортні послуги. Телефонуючи за цим номером, городяни мали змогу повідомити про такі порушення, чи то розмови водіїв по телефону під час руху, чи то керування в нетверезому стані. Бо згідно статистики, більшість ДТП стається саме через вину перевізників. Більша частина дорожньо-транспортних происшествий это с участием пассажирских перевозчиков города Херсон. По той работе, которая проводится и нами, и совместно с ГАИ, у нас с начала года проверено 509 транспортных средств, составлено 225 актов, из которых 100 актов, ну, большую часть мы уделяем внимание, это нелегальным перевозчикам. 100 актов составлено на нелегальных перевозчиков. У поточному році для запобігання підвищення аварійності на дорогах управліннями Державтоінспекції по всій Україні буде введена нова програма під назвою «Гарпун». Зараз ми внедряємо на території області комплекс «Гарпун». Цей комплекс дозволяє на розстоянні определяти нарушення скоростного режиму. Зараз Атрян Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».